Розділ шостий. Війна. Сидів і думав москалі раз. Треба новий унітаз. В Україну я помчуся, повоюю і збагачуся. Сидів і думав москаль два. Хімарс – то є єрунда. Хочу сильно воювати і пилосос новий придбати. Ну, а три не встиг сказати, бо накрила всіх гармата. І пішов москаль тихцем вслід за руським кораблем. Тут нема порад і жартів. Ні сувати до нас не варто. І сказати сміливо можу. Україна переможе. На превеликий жаль, війна – це та реальність, у якій ми всі зараз живемо. Чи це надовго? Навряд чи хтось саме зараз може відповісти на це питання. Проте роботу – і це щастя – ніхто на період війни не відміняв. Адміністратори завжди мають бути готовими діяти швидко та мислити тверезо. Ознайомтеся з переліком правил, яких має дотримуватися кожен адміністратор на період дії військового стану. І пам'ятайте, ці правила – це не просто правила, це основи, які можуть зберегти життя. Отже, уявіть собі, що ви знаходитеся у салоні, клієнти отримують послуги, майстри працюють, не покладаючи рук, тобто все як завжди. І тут раптом вона – повітряна тривога. Що робити в такому разі? Як реагувати? Правила щодо дій під час повітряної тривоги краще завчити на пам'ять, щоб у разі повного ступору, як наслідок страху, всі дії виконувалися абсолютно автоматично. Отже, по-перше, стежте за повідомленнями об'єктової системи оповіщення і відразу повідомляйте відвідувачів та працівників салону про повітряну тривогу. По-друге, якщо ви тільки приступили до роботи у новому для вас салоні краси, то перше, про що ви маєте дізнатися, це те, де розташоване укриття. Відразу після оповіщення повітряної тривоги ви маєте разом з клієнтами та працівниками перейти до спеціального сховища. У разі незадоволення клієнтів можна наголосити, що волосся і нігті ще можна буде дофарбувати. А от життя дається тільки одне. Чорний, проте дуже дієвий гумор. По-третє, ви маєте спробувати зберегти матеріальні цінності під час загрози чи небезпеки, а отже вжити необхідних заходів щодо їх зберігання і зменшення можливих збитків. Отже, якщо тільки для цього директор салону не обере іншу особу, що мало ймовірно, у перші хвилини під час проголошення повітряної тривоги ви маєте закрити касу, не щільно закрити всі вікна, а навпаки, їх треба відкрити, щоб у разі вибуху вони не пошкодилися вибуховою хвилею, але можна під них підкласти щось важке. Вимкнути газу та електропостачання. Забезпечити відеофіксацію приміщень та території ззовні. Закрити вхідні двері до приміщення. Зверніть увагу на те, що бажано мати у сховищі аптечку для надання першої допомоги та питну воду. Можливо, це все одного разу знадобиться і вам, тому підготуйте все необхідне заздалегідь. Після відбою повітряної тривоги салон починає жити своїм життям. Знаю, що зараз багато хто почне кидати у мене тапками і кричати. А як же запис на весь день? А що робити з фарбою на волосі? Та чому вона нам тут говорить, щоб ми кудись йшли, якщо у нас у місті жодна ракета не впала? Та ми взагалі ніколи під час повітряної тривоги жодного разу у бомбосховище не спускались. Окей. Проте мушу повідомити, що я не Юлія, спадкова провидиця у 22-му поколінні. І я не можу передбачити, чи полетить рашистська ракета у вашому напрямку. І тим більше не буду брати на себе відповідальність і казати, що повітряними тривогами можна нехтувати. Обговоріть всі, коли, як, чому з директором салону, і буде вам щастя. На жаль, у цьому розділі я пишу про сумні речі, які взагалі не мали ставатися з нами. Проте вірю, що Україна зараз проходить якийсь дуже важливий урок. І я не маю жодних сумнівів щодо того, що ми зможемо пройти його, отримавши найвищу оцінку. Пам'ятайте, що кожна війна має не тільки свій початок, але і свій кінець. Слава Україні!